Війна в Україні внесла корективи в роботу спортивних осередків Кривого Рогу. Один з таких – міська федерація боротьби самбо. Майже припинивши тренувальний процес, її представники за узгодженням з військовою адміністрацією міста спрямували зусилля на громадську діяльність. З початку війни, воєнних дій, наша федерація, ми активно участвуємо в боротьбі з мародерами. Ежедневно у нас дежурства ночные, и телефоны все розданы у нас по Покровскому району, и люди какие-то проблемы, все звонят, и мы этим вопросом занимаемся. Плюс занимаемся еще волонтерством. Чимало криворізьких самбістів наразі вимушено перебувають в інших країнах. Та є й такі, хто залишився у місті та з радістю відгукуються на пропозиції своїх наставників підтримати фізичну форму. Такий привід випав спортсменам сьогодні. Сьогодні ми зібрали, хотів побачити, скільки у нас дітей. Слава Богу, почали приїжджати в город. Зібрав, бачимо, колектив, як-никак, не во всьому зборі, але в зборі. І хочу поблагодарити нашу спортсменку, яка виступала на міжнародному турнірі в Румунії, в Бухаресті, зайняла друге місце, захищала честь Кривого Рога і честь України. Це вихованка Дюша номер 7 та підопічна Сергія Шпильова Валерія Захаревич. Міжнародний турнір «Дружба», що проходив у Румунії, зібрав спортсменів з 5 європейських країн і навіть африканського Конго. Конкуренція була дуже достойною на цьому турнірі. Самая тяжелая встреча была, конечно, соперница с нашей страны, но выступили мы очень достойно, даже несмотря на то, что у нас не было возможности на полную подготовку к этим соревнованиям. Эту медаль посвятила Украине, конечно же, потому что в данный момент это самое малое, что мы можем сделать, это представлять свою страну. Відкрите тренування, яке пройшло у клубі «Молодість», об'єднало майже 30 самбістів, що представляють провідні спортивні осередки міста. Свої маленькі перемоги криворізькі юнаки та дівчата присвятили нашим захисникам, що боронять Україну від ворога. Кажуть, спортивний фронт міста готовий до будь-яких звершень для досягнення миру і перемоги. Ми зробимо все, щоб побідити цих ворог-негодяїв не тільки Кривим Рогом, не тільки боротьбою самбо, а й всією Україною. Ми хотіли поблагодарити за то, что мы тут тренируемся, то, что мы есть, нашу главу военной администрации Вилко Александра Юрьевича, весь оргкомитет, который есть, весь штаб, украинскую армию, все силовые структуры за тот порядок, который находится на протяжении этих трех месяцев в нашем городе. Также хотел поблагодарить Юрия Григорьевича, что в нашем городе находится стабильность, порядок, работают. Платится зарплата учителям, платится зарплата медикам, предприятия работают. Работа идет к нашей победе. Іван Проводов, Владислав Талалай. Цей день.